Розпочинаємо бриф народної депутатки України Соломії Бобровської разом з ініціативною групою селища Городок. Прошу. Доброго дня, вітання всім. Мене звати Соломія Бобровська, народний депутат фракції «Голос». І мені приємно, що сьогодні до нас завітали в Раду для брифінгу ініціативна група села Городок, Рівненська область. Це село, яке знаходиться фактично в зовсім біля меж міста Рівного. Але тема брифінгу сьогодні наступна. Питання інвестицій. Це інвестиція чи загроза? І мова буде йти про завод «Кроноспан», який займається деревообробною діяльністю. Власне, мова йде про те, що в жовтні місяці було укладено меморандум про співпрацю між головою Рівненської обласної державної адміністрації та фірмою, яка представляє в Рівненській області «Кроноспан», про будівництво цього заводу, про прямі і непрямі нові робочі місця. Проте величезні побоювання виникають у жителів села Городка. І я, як народний депутат, вже готую і підготувала звернення небезпідставні, які базуються на побоюваннях жителів. І 8 січня ми вже мали першу зустріч, зокрема брала участь в міській комісії по роботі. Очевидно, перша проблема, яка виникає, це безперечно обговорення оцінки впливу на довкілля, коли місцеве населення не було проінформоване про такі дискусії. Це перший момент. Другий момент, власне, чи можливо продовжити термін і яким чином буде ця оцінка впливу на довкілля буде прийнята департаментом екології Рівненської обласної державної адміністрації. Я би хотіла дати слово людям, які безпосередньо організовують акції протесту сьогодні і намагаються донести до влади, зокрема, в першу чергу області і міста, про недопустимість будівництва. І разом будемо розбиратися з ними, вже з результатами відповіді по відповідях. Отже, даю слово пану Андрію Сівчуку, ветерану російсько-української війни і керівнику ініціативної групи села Городок. Прошу, Андрію. Так, доброго дня, вітаю. Я хотів би зачитати коротко звернення ситуації, яка склалася. Я і моя родина є жителями села Городок, що є неподалік міста Рівного. Я звертаюся стосовно будівництва заводу «Кроноспан» в цьому ж селі Городок. Так, ми всі розуміємо, що в цей теперішній час нелегкий, нам потрібно заводити інвестиції, кошти в державу. Але ж яка цінність цих інвестицій? Тих коштів, які мають повернутися назад своїм власникам в Європу. Цінність цих інвестицій, напевно, я розумію, це наше життя, наше майбутнє. Світова корпорація «Кроноспан», яка заходить на територію нашого Городка, має дуже негативний шлейф повідомлень по всьому світі. В Європі, це в країнах Великобританії, Польщі, Білорусі, має численну кількість екологічних штрафів, недотримання екологічних норм, що дуже турбує громаду села Городок. На території цієї сільської ради вже знаходиться гігант хімічної промисловості, який біля 50 років функціонує. Також там знаходилися і ливарні заводи, заводи залізобетонних конструкцій, асфальтні заводи. Село, громада перебувала в такому промисловому оточенні, який багато років наносив шкоду екології і здоров'ю жителів цього села. 200 робочих місць, як заявляють представники компанії, це та ціна, в яку оцінили життя тисячі мешканців нашої громади, а також громади навколишніх сіл і Рівненщини. Питання ж тоді, хто ж впускає цих інвесторів в країну, таких екологічних монстрів? Чому екологічне законодавство не захищає нас, як громадян, що в першу чергу передбачено Конституцією, що наше життя є найбільша цінність. Ми просто хочемо жити, існувати, ми будемо боротися за наше життя, ми хочемо, щоб нас почули. А також я, як ветеран війни, який отримав інвалідність на війни, я також звернусь до президента, а з цим листом ми підготували, щоб президент втрутився в цю ситуацію і в межах своїх повноважень міністерств, інших,
цілком дослідили цю ситуацію, яка є проблема в загальному. Бо якби нас не повідомили стосовно цього будівництва, нас поставили перед фактом. Я б хотів би ще надати слово пану Стефанишину, професору, щоб він більш детально охарактеризував цю ситуацію. Пан Бедро Стефанишин, професор Національного університету водного господарства і природокористування. Ну, ми взяли на себе такий обов'язок свого роду, попробувати проаналізувати той звіт з оцінки впливу на довкілля, який був представлений власне цією організацією, що планує свою діяльність. Правда, звичайно, звіт трошки інакше навіть називався, там реконструкція промислових об'єктів під підприємство деревообробної промисловості, тобто навіть не згадувалось там найменування цієї міжнародної корпорації «Кроноспан». Але так от сталося, що ми почали, власне, з першого того зауваження, що є невідповідність між тою планованою діяльністю і заявами про те, що, ну, власне, ця планована діяльність може перерости вже в такий гігант, власне, хімічної промисловості. Ну, до чого, власне, наші основні такі зауваження звелися безпосередньо по оцінці впливу на довкілля? На жаль, в самому звіті оцінки впливу на довкілля не було представлено. Тобто аналіз тої інформації, тих даних, які наведено, власне, в звіті, дозволив нам сформулювати власну оцінку впливу на довкілля, яка, ну, може стати, власне, вже і предметом обговорення і з тією організацією, що подавала цей звіт, і тією організацією, що його готувала, оскільки їхніх, власне, оцінок, наскільки це може відобразитися і на здоров'ї жителів безпосередньо, і на стані довкілля, немає. В чому основна проблема, я вважаю, от чисто з такої навіть професійної точки зору, проблема от цього виробництва? Справа в тім, що таке виробництво, ну, взагалі розміщення потенційно небезпечних об'єктів завжди є однією, ну, із найбільш відповідальних задач, яка, ну, постає перед носіями рішення, тими людьми, які приймають, власне, таке рішення. Тому розміщенню таких об'єктів завжди і в усьому світі придається особливе значення. На жаль, саме оця проблема вирішена надзвичайно невдало. Тобто, власне, от ті попередні рішення, які ще були при радянській владі, коли розміщували незалежно від того, як це може відбитися на життєдіяльності людей і на стані довкілля, було, власне, реалізовано і тут. В чому проблема? Не враховуються самі елементарні, здавалось би, речі. Просто навіть рельєф території. Тобто потенційно всі ті викиди, які будуть супроводжувати діяльність цього підприємства, при, ну, не зовсім вдалому сполученні там кліматичних якихось обставин і так далі, можуть просто акумулюватися, накопичуватися в тих, на тих ділянках, власне, а це пониження і село-городок розміщене нижче рівня розміщення, власне, промислової площадки. Складний рельєф і в тому, що і деякі райони міста Рівне теж можуть попадати під таку категорію, і прилеглі теж села. І при цьому самі заявники заявляють про значні, на нашу думку, тобто це навіть не наші підрахунки, це їхні підрахунки, тих викидів. Зокрема, наприклад, заявляють про те, що вуглекислого газу будуть викиди в об'ємах до 700 тисяч тонн в рік.
розумієте, вуглекислий газ взагалі-то ніби не відноситься до категорії небезпечних. Втім, це парниковий газ, і саме головне, що в умовах рельєфу він може якраз накопичуватися от на цих ділянці. Тобто село Городок буде під постійною загрозою вияву от надзвичайної ситуації. Тобто... Дякую, пане Дмитро. Буквально останню репліку прокоментую, що насправді ані ці люди, ані ми не є проти інвестицій чи українського, чи іноземного походження. Єдине зауваження, що це було згідно норм законодавства і, власне, не шкодило людям, які проживають на цій території. Дякую. І питання ще грошової, заниженої грошової оцінки буде все ж таки піднято в моєму зверненні і будемо досліджувати, за скільки продали ділянки землі. Дякую дуже вам. Дякую за брифінг. Я вам дякую за інформацію. Брифінг завершено.